Вітаємо вас, друзі! Говорять і показують ромни. Вітаємо усіх прихильників мініфутболу. Запрошуємо вас на футбольний майданчик ВПУ номер 14. Саме тут сьогодні, 9 липня 2023 року, у неділю, відбувається третій щорічний турнір пам'яті Євгена Ганзі. Турнір на підтримку захисників Романщини. Турнір, який традиційно користується популярністю, завжди на нього чекають і учасники, і організатори, і шановні вболівальники. Тож саме сьогодні, 9 липня, у Ромнах і відбувається третій щорічний турнір пам'яті Євгена Ганзі. Чотири команди зголосилися взяти участь у цьому турнірі. Це місцеві Легіон, Гефест, Феміда і збірна Добробат Нафтовик. І зараз, друзі, ми вас запрошуємо на фінальну гру турніру, у якій зустрічаються Легіон і Феміда. Ну і все, майже готова до початку фінального матчу. Бачите все на ваших екранах. Отже, Феміда у синій формі, гравці цієї команди, які зараз на лівій частині майданчика, і праворуч розташовані залісти футболісти, міні-футболісти Легіона. У жовтій формі Легіон. Матч розпочався. Отже, дякуємо усім, хто з нами. Вікова категорія цього турніру 33+. Зараз я познайомлю вас з усіма учасниками цього фінального матчу. Два тайми згідно з регламентом по 12 хвилин. Тож матч розпочався. Ну і сподіваємося, що ми з вами, друзі, станемо свідками хорошого матчу, захоплюючого, видовищного, з забитими м'ячами, з хорошими комбінаціями, з ударами по воротах, одним словом, з усіма атрибутами, за що ми любимо цю чудову гру. Отже, матч розпочався. Ще раз нагадаю, у синій формі Феміда Максим Головко, номер перший. Воротар команди Олександр Бартак, третій капітан. Станіслав Носок, четвертий. Ну, я спочатку про всіх гравців, які заявлені на цей фінальний матч. Бачимо, зараз Легіон йде вперед і проводить вже не першу свою атаку. На початку, акцентуючи те, що команда буде грати традиційний для себе атакувальний футбол. Ну і Феміда, я думаю, також. Отже, продовжую. Ігор Салівон, п'ятий, сьомий Андрій Годухін, восьмий В'ячеслав Оксак, дев'ятий Євген Страшок, тринадцятий Олександр Шумаков. Зараз знову м'яч на половині поля Феміда, але гравці у синій формі віддають назад у свій штрафний майданчик на Максима Головка. Поки що все так спокійно, відходять назад жовті гравці Легіона, з якими я зараз вас познайомлю. Ну і перші атаки і Феміда, так би мовити, таке знайомство з гравцями Легіона, з цією командою, хоча, звичайно, це все відносно. Прекрасно знають один до одного гравці, з повагою відносяться і сподіваємося, що на майданчику сьогодні буде доволі така пристойна, коректна гра. Ну і головне, що були забиті м'ячі. Чимало вболівальників, які зібрались, які підтримують. Бачите, на безпечній відстані вони знаходяться. Ну і в очікуванні ми першого забитого м'яча. Хто заб'є, поки що не відомо. Ось і перший удар, він блокується. Ну і спроба контратаки. Дуже вчасно виходить Максим Головко. Але може бути небезпека. Зараз ворота порожні і не вдається спрямувати м'яч саме туди. Але атака триває Легіона. Ну, встигають повернутися гравці Феміди, і зараз таке позиційне точна передача, перехоплення. Шумаков дивиться, кому віддати. Хороший пас на лівий фланг. Ну а тут продовження, на жаль, немає. Легіон сьогодні заявлений у такому складі: Тарас Сидоренко, Єгор Котомцев, Артем Котомцев, Костянтин Яковенко, Андрій Кіт, Анатолій Бошко. Дають мені гравці повністю зосередитися на протоколі. Ну, бачимо ще один удар, але знову ж таки блокується. І Ігор Салівон тут завадить удар у цьому. Ну, і який арбітр приймає рішення, звичайно, введення м'яча у гравців Легіона. Отже, Костянтин Яковенко, Андрій Кіт, Анатолій Бошко, Олександр Беркун, Олександр Юрченко і Максим Головач. Це Легіон. 0-0 у нашому матчі. Дивимося на годинник, зіграно три уже хвилини, поки що така рівна гра, але поступово, я так думаю, більш до атакувальних дій будуть переходити гравці сьогоднішніх наших команд. Ще раз нагадаю, що у турнірі у цьому році взяли участь чотири команди: Легіон, Гефест, Феміда і збірна Добробат Нафтовик.
традиційний турнір у Ромнах, пам'яті Євгена Ганзі, турнір, який збирає кошти на підтримку захисників Романщини. Ну, ми повертаємося на майданчик, через правий фланг намагається пройти Легіон, знову не точно. Втрата м'яча, хороший пас на Євгена Страшка, точна передача, правда, і тут знову можливість контратаки є, але трішки відпускає м'яч. Гравець Легіона і все гаразд для синіх. Носок на правому фензі, Стас проходить вперед, намагався пройти, але заважає суперник і аут для Фемін. Страшок. Знову намагався з носком тут пройти по флангу, не вдалася зворотня передача у Станіслава, повертається назад Фоміда. П'ята хвилина закінчується нашого сьогоднішнього матчу. Нагадаю, що це фінальна гра у Ромнах. Чуєте ви підказки від тренерів, там з лави запасних, де знаходяться гравці, які... Ух, хороший удар, який зараз відбувається, але на місці воротар Легіона. І перший такий пристойний сейв, і кутовий буде для гравців Феміди. Ось і вже мало відбудеться взяття воріт. Ну що, як тут розіграють? М'яч виходить зі штрафного майданчика, намагається пройти. Страшок не дають цієї можливості перехоплення, і Легіон на контратації. Намагання було там відправити на побачення п'ятого номера Легіона, але знову ж таки захисники Феміди на місці. Намагаються широко використовувати всі ділянки майданчика. Гравці Феміди праворуч, ліворуч, а тут м'яч має бути для гравців Феміди все ж таки, хоча так і не хочеться його віддавати, але треба віддати. Ось бачите, запасні Легіони, які зараз так готуються вийти незабаром на майданчик. Ну а тим часом Феміда, Ігор Салівон біля м'яча, так ретельно готується, ретельно дивиться, кому віддати. Ось так традиційно, по футзальному скидочка, але не скажуть, ну, що найкращий удар вийшов, найкраще виконання, але за спробу, як кажуть, найвища оцінка. І знову намагання у Легіона щось творити в контратації не вдається. Частіше зараз м'ячем перебувають гравці Феміди. І знову намагання класно так пройти комбінаційно у Феміди. Так з плином часу все частіше і частіше ми з вами так стаємо свідками того, як комбінаційно намагаються діяти гравці у синій формі. Ну і багато чого в них вже виходить. Це фінальний матч, ну і переможе у турнірі пам'яті Євгена Ганзі. Хтось із цих команд, хто виявиться сильнішим, незабаром вже дізнаємося. Ну а тут передача в нікуди і дуже холоднокровно. Так, пас на воротаря головою. Фемідівці намагаються зустрічати, бачити своїх опонентів вже на їхньому майданчику, на їхній частині поля, на їхній частині майданчика. Хороший пас, тут можна віддавати на п'ятого номера, і лише тільки так, але виходить Головко і заважає тут опоненту вчасно розвернутися, пробити по воротах, але стандарт є для Легіона. Хороша гра, є моменти і лише тільки справа часу, коли ми вже разом з вами, друзі, побачимо взяття воріт, коли м'яч так затріпотіть. Ось сітці воріт, ось у якій сітці, яких воріт, поки що знак запитання. Поки що 0-0 і у нас уже зіграно 8 хвилин у цьому фінальному матчі, де Феміда є номінальним господарем. Згідно з регламентом, Феміда проти Легіона. Назад на воротаря Легіона і вже тут намагається нав'язати боротьбу фемідівці. Ось знову так намагається через такі закидання вперед гравці Легіону, гравці у жовтій формі щось створити. Але поки що все гаразд для Максима Головка і його партнера. Швидка контратака, можливість і освіт перший забити м'яч. Забуває Євген Страшок, друзі. Миттєво відповідає Феміда. Ну і ось те, заради чого ми все любимо цей вид спорту. Перший пішов гол, забиває перший. На якій у нас хвилині? На 8-й хвилині нашого матчу Євген Страшок відкриває рахунок, і Феміда, друзі, виходить у нас вперед. Ну, тим цікавіше буде. Я думаю, що одразу Легіон зараз піде відігруватися. Команда, яка має характер, команда, яка неодноразово його демонструє під час різноманітних турнірів. Тут боротьба, порушення права. Трішки тут емоції, як то кажуть, вилилися через край. Ну, дрібний фол, поки що все, як то кажуть, у рамках джентльменської гри. Розіграли фемідівці, 1-0, вони попереду у цьому фінальному поєдинку.
знову переходять до позиційної атаки, намагання пробити здалеку. Є удар, ну і що там був? Було доторкання? Було доторкання? Ні, не було. Не було доторкання, і зараз за боковою лінією гравці Легіону. Знову ж таки, пресингують Страшок і компанія, і не дають тут навіть до середини поля дійти легіонівцям. Ну, але тут аут. Зараз Олександр Шумаков намагається разом з Євгеном Страшком забрати м'яч. Знову бачимо так традиційний удар, і тут блокується традиційний вихід в атаку від Легіона. Завдяки таким довгим пасам гравці у жовтій формі намагаються це робити, ну і переважно так через правий фланг. Ну а що тут тепер на лівому? Знову аут. Закінчується у нас 9-та хвилина. 1-0 поки що. Веміда попереду, але, як то кажуть, назріває і другий гол. Знову ж таки питання, в які ворота. Головко пасує на партнера. Неточна передача, перехоплення, але не вдається там далі зачепитися за м'яч. Ну а тут порушення прав. О! Дивички, такі пристрасті на майданчику, але арбітр показує, що для Феміди зараз варто віддати м'яч. Через правий фланг, хороший пас, носок, отримує м'яч, розвертається, шукає партнерів, удар! Повз ворота м'яч пролітає. Хороший зараз удар. І знову ж таки відзначаємо дев'ятку Феміди, Євген Страшок. І м'яч вже забив, і ще мав можливість відзначитися. Ігор Сальван знову прямує до кутового, до кутової позначки. Цього разу на лівий фланг. Ух ти, як швидко розіграли. Легіон трішки тут проспав, але пощастило. Зараз команді в жовтій формі не влучає м'яч у ствір воріт. Сальван і компанія ледь не вийшли знову, не забили, і рахунок міг стати вже 2-0. А так поки що мінімальна перевага. Ну а тут у Легіона що небезпечно? Ой-ой-ой-ой! Яка комбінація! М'яч залітає у сітку воріт Феміди. 1-1 в нашому матчі. Ну і знову ж таки підтвердження моїх слів про те, що сьогодні будуть і забиті м'ячі, і хороші футбол, і комбінації. Хлопці на майданчику нам віддячують. Спасибі їм. Ну і дякуємо Збройним силам України за можливість коментувати сьогоднішній матч. І ще одне перехоплення Легіону! І ще один хороший удар, але м'яч пролітає повз ворота. Так ось завдяки Збройним силам України ми маємо можливість коментувати такі матчі, і грати, і влаштовувати турніри. І, звичайно, респект організаторам турніру пам'яті Євгена Ганзі, які роблять максимум для того, щоб такі турніри відбувалися. Ну і як підтвердження цього, саме сьогодні, 9 липня, у Ромнах на футбольному майданчику ВПУ номер 14 цей турнір відбувається. І ось уже фінальний матч, який поки що в нічию 1-1 грає Феміда і Легіон. І знову перехоплення у Легіона через правий фланг. Є удар на місці Головко. Ну, не можна сказати, що якийсь такий захмарний потужний удар, але на місці Максим Головко. Легіону браво за атаку, за удари. Більшу частину матчу змінює Феміда, але Легіон постійно, так би мовити, заряджений на контратаки, і команда у жовтій формі вже неодноразово це підтверджувала, зокрема, зрівняючи рахунок. Ну, я думаю, що ми бачимо забиті м'ячі в сьогоднішньому матчі. Носок бере гру на себе, пробиває, далеко було до воріт, але тут це блокується. І справа перехопити Легіона, все спрацьовує, пас назад, одразу вмикається у пресинг Фемідівці. Трішки так курачок в обороті м'яча, і знову Стас Носок на своєму правому фланзі. Дивимося, як класно зміщується. Хороший пас! Удар. Чи все ж таки був пас туди у штрафний майданчик, але на місці воротар Легіона ліквідовує загрозу. А тут порушення правил, і що арбітр зараз призначить штрафний, і доволі небезпечно може бути, тому що дуже близько до воріт Легіона. Ну і цікаво, хто зараз візьме на себе відповідальність пробити у Феміді. Тут будь-який гравець може це зробити, але бачимо, що Євген Страшок так готується це зробити. Невеличкі консультації з партнерами по команді. Ну а потім дочекаємося тим часом заміни по ходу матчу. Ну і невеличкий тайм-аут зараз буде для того, щоб трішки перепочити. Ні, тайм-аут. Ну ладно, давай в прикол.
Ну що, зараз пробиває поворотах. Ні, вирішили розіграти. А ось такий удар низом. Не сильно на місці воротар. Ну і зараз, я так думаю, просвистить арбітер, відправляючи нас на перерву. 1-1 у першому таймі. Лічні секунди залишаються. І ще багато чого цікавого ми будемо очікувати і у другому таймі, в цьому фінальному матчі, де Феміда, відкривши рахунок на 8-й хвилині, Євген Страшок відкрив, але потім Легіон доволі таки швидко відігрався, є ще час пограти, і що тут? Можна забувати виходити вперед! Удар повз ворота, м'яч пролітає, не вдається знову ж таки використати свою контратаку. Легіонівця в хороший момент, і все ви прекрасно бачили. Трішечки завадував, то можливості саме у ствір воріт не влучає після удару. Хороша комбінація, знову ж таки. Так, і Легіон, удар Феміди, вище воріт цього разу. Хороший матч, я думаю, ви погодитеся, тож подякуємо гравцям своїми вподобайками, лайками, друзі. Підтримайте нашу трансляцію. 1-1. Не міняється поки що малюнок гри з м'ячем Феміда. Ось Легіон саме через контратаки намагається грати. Ну і що, свисток на перерву, чекаємо другого тайму.